Друзі, всім вітання від Київ Дефендер. Сьогодні, в такий чудовий сонячний день, наш проект КД Тачки продовжується цією класною L200, яку ми будемо передавати бойовому підрозділу. Хочемо подякувати одразу всім, хто долучився до нашого проекту збору коштів на КД Тачки, а це і кейсоваки, пікапи, джипи, і різні буси, все, що необхідно для наших збройних сил та НГУ. А сьогодні ми дякуємо Автопетріат за допомогу в пошуку ремонту цієї автівки, а також дякуємо всім долученим і передаємо ключі від цього чудового автомобілю класному бойовому підрозділу. Висловлюємо щиру подяку від 8-ї роти 3-го батальйону «Свобода» Київ Дефендерсу Іві Кочовій і в першу чергу своїй маленькій сестрички Юлії Вадимовні, то що в столь короткий час вони нам віддають цю машину, підготовлену для бойових дій. Вона буде вивозити наших бійців, завозить на передок. Тому щира подяка і низький уклін вам. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!